Под час збору підписів ініціативні групи явно зробили ставку на великі населені пункти. Наприклад, у Наровлянському районі підписи збирали тільки за двох кандидатів, а ось активність населення оказалася вельми високою. Непосередньо процес збору підписів тут пройшов без ніяких порушень. По інформації районної комісії по виборах президента Республіки Білорусь, свої підписи поставили біля 3000 чоловік. Це майже 40% дорослого населення Наровлянщини. 2845 жихарів району підтримали Олександра Лукашенку, 123 – Миколая Улаховича. Правда, 8 підписів ініціативної групи потім викреслили самі. Проверка останніх порушень не виявила. Вони відмітку зробили, тому ми їх не учили. 8 підписів. А так все дійсно перевірили, районна комісія засідала, була група створена, перевірили підписні листи, 21,5%, як не ніже 20%, вроді витримали норматив, все нормально. Сьогодні виборчі кампанії у Наровлянському районі у першу чергу нагадують відповідні рекламні щити і вуличні розтяжки. Увогулі ж район живе у звичайному ритмі. Основна нагрузка в гэтыя дні на членів участкових виборчих комісій. Необхідно удакладніць списи виборщиков, дзеля чаго комісії починають обход жилого сектора. Работа трудоемка сама по себе. Это надо пару тысяч человек уточнить, где они, что у них, кто-то приехал, кто-то уехал, поэтому есть вопросы в этом плане. Между членами комиссии распределены. Участок распределен по домам, по улицам, и каждый член комиссии ходит, уточняет списки избирателей, чтобы потом в процессе выборов не было проблем по и накладок. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Наровлянский район.